Маємо нагоду обговорити з головою Державної служби геології та надр України. Пан Роман з нами має бути на зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго здоров'я, зичу. Доброго здоров'я, чую вас добре. Прекрасно, дякую, що доєдналися. Отже, ну, досить такий амбітний план за 2-3 роки видобуток українського газу, настільки, що можна буде відмовлятися від імпорту. Ну, наскільки правильно ми розуміємо, йдеться про потреби виключно для населення. І якщо говорити про кількості, все ж таки, скільки Україна видобуває власного газу станом на сьогодні? Будь ласка. Дивіться, насправді сьогодні дуже велика подія відбулася. Це вперше великий газовий форум в Україні відбувся. Головна його мета – залучити технології та інвесторів до України, як в національні компанії, так і в приватний сектор. І, власне, головна мета уряду – це зробити Україну енергонезалежною з точки зору постачання газу до 2030 року. Сьогодні ми видобуваємо майже 21 мільярд, то плануємо видобувати 30, як за рахунок НАК «Нафтогаз України», так і за рахунок інших компаній на ринку. Цей газ має споживатися як споживачами побутовими, так і комерційним сегментом, звичайно. Пане Романе, що стосується можливостей видобування, чи нині відбуваються розробки нових родовищ, чи це буде збільшена кількість видобутку вже існуючих? І якщо говорити про власне те, наскільки глибоко так залягають якраз такі поклади нашого газу, наскільки рентабельно буде видобувати саме його в тих чи інших умовах? Ну, насправді потенціал мають як поточні розробки, тобто поточні родовища вуглеводнів, так і нові. Безпрецедентна кількість за свою площею нових спецдозволів на розробку нафтогазових покладів було надано протягом останнього року. Тобто площа сягає 50 тисяч квадратних кілометрів, як на суходолі, так і на шельфі, тобто у Чорному морі. Цей потенціал має бути відкритий протягом наступних років. Якщо він виправдає себе, то ми дійсно зможемо зробити Україну енергетично незалежною. Крім того, ми постійно пропонуємо ринку, як внутрішнім гравцям, так і міжнародним, нові пропозиції, нові ділянки. Наразі в інвестиційному атласі надрокористувача у службі Держгеонадр включено в понад 50 потенційно цікавих і відкритих для номінації ділянок. От прямо зараз відбувається черговий аукціон. Сьогодні у нас буде дві ділянки. На одну зараз тривають торги. Вже ціна зросла у 4 рази. На системі Прозоро це все можна онлайн спостерігати. Подивимося, як закінчиться. Тобто ціна з 5 вже зросла на 21 мільйон. Всі гроші потраплять в державний бюджет України. Пане Романе, нові родовища, вони будуть розвиватися, досліджуватися, ну і потім використовуватися виключно українським ресурсом і потенціалом. Якщо я не помиляюся, нещодавно з'являлася інформація про те, що поляки певною мірою зацікавлені в тому, аби видобувати газ разом. Чи плануються, можливо, якісь такі українсько-польські проєкти або, можливо, з іншими країнами? Дуже важливе посилання. Можливо, і самостійно розробляти, але це точно недоцільно. На сьогоднішній момент є сучасні провідні технології у світі, які Україна постійно залучає. І є практики, які на сьогоднішній момент, на жаль, нашим компаніям ще бракує. Тому однозначно це має бути синергія як внутрішніх гравців, так і міжнародного досвіду, міжнародного капіталу для забезпечення оперативного збільшення видобутку. І, звичайно, ну, певних практик, наприклад, роботи на шельфі або роботи з нетрадиційним газом, дуже щільних колекторах, от те, що ви питали, або на великих глибинах, у нас може бути недостатньо досвіду, тому ми зацікавлені, Україна зацікавлена в залученні сучасних технологій і розділення насправді величезних ризиків, пов'язаних з реалізацією таких проєктів. Щодо міжнародних партнерів, нещодавно, як ви правильно зазначили, вийшла польська компанія на український ринок. Є і інші компанії міжнародні, які постійно, і румунська компанія, і американська компанія, які постійно дивляться на український ринок, і певні кроки вже були зроблені для того, щоб розвивати проекти. До кінця наступного місяця має бути підписано ще як мінімум 3 угоди про розподіл продукції з величезною чесько-словацьким таким холдингом європейським EPH, а також з компанією з Великобританії.
Почули. Пане Романе, дуже дякую вам за коментарі. Нагадаю, що спілкувалися щойно з головою Державної служби геології та надр України.